Миколаївські школярі продовжують допомагати українським захисникам. Вже цієї неділі, 26 жовтня, відбудуться позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Президент України Петро Порошенко сьогодні на Буковині. Глава держави відвідав Дністровську ГАЕС. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. З робочою поїздкою Буковину сьогодні відвідав президент України Петро Порошенко. Глава держави спершу побував на Дністровській гідроакумулюючій електростанції, де безпосередньо взяв участь у синхронному запуску першого і другого гідроагрегатів. Опісля в Чернівецькому національному університеті Петро Порошенко презентував стратегію 2020. Перший гідроагрегат Дністровської ГАЕС здали в експлуатацію наприкінці 2010-го, другий півроку тому. Синхронний ж їх пуск сьогодні здійснив президент України Петро Порошенко. Саме дякуючи вашій праці ми сьогодні зменшуємо долю теплової генерації, яка спалює газ і вугілля, і рекордно збільшуємо дешеву атомну енергетику. І на сьогоднішній день, після того, як ми запустили наш блок, доля електроенергії, яка виробляється атомними електростанціями, гарантовано вже буде перевищувати 60%. Енергетики розповідають, Дністровська гідроакумулююча електростанція споживає надлишкову нічну дешеву енергію атомних і теплових електростанцій та видає її у час пік, тобто збалансовує енергосистему України. Передумов для веєрних відключень немає. Перше, ми гарантуємо стабільне енергопостачання Україні. Друге, третє, ми можемо дати відповідь сьогодні на будь-який виклик, на будь-яку аварійну ситуацію. Тобто ми можемо заповнити той дефіцит електроенергії, який може раптом виникнути по причині будь-якої ситуації, чи аварійні, чи пов'язані зі сходом, руйнування якоїсь теплової генерації. Глава держави каже, робота цих двох гідроагрегатів щорічно економитиме 3 мільярди гривень. І, що найголовніше, суттєво зміцнить енергетичну безпеку країни. Так, ми забезпечимо, щоб підписати газову угоду. Так, ми все зробимо, щоб відновити постачання вугілля. Але ми зробимо так, щоб найтехнологічніша, найдешева, найекологічніша і найчистіша енергія сьогодні годувала українців. І сьогодні нам це вдалося. Здати в експлуатацію третій гідроагрегат планують вже до кінця наступного року. До слова, з трьома гідроагрегатами Дністровська ГАЕС буде найбільшою гідроакумулюючою електростанцією Європи. Павло Попеску, Майя Гуменна, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Вже цієї неділі, 26 жовтня, відбудуться позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Виборчі дільниці розпочнуть свою роботу о 8 ранку, а о 20 годині завершать. При собі громадянам потрібно мати паспорт та запрошення на вибори. Тим, хто змінив місце голосування, видадуть лише один бюлетень по загальнонаціональному округу. Усім іншим дадуть два бюлетені, один з партіями, другий з кандидатами по одномандатному округу. Три бюлетені отримують виборці 17-го мажоритарного округу Чернівців, де, нагадаю, відбудуться ще й довибори до міської ради. Аби кожен виборець міг дістатись до дільниць, в день голосування міський громадський транспорт працюватиме з опів на 6-ту ранку. За правопорядком, на виборчих дільницях в неділю слідкуватимуть близько 2000 працівників міліції. Вони нестимуть службу в посиленому режимі. Загальні збори антикорупційної комісії при Народній Раді провели в обласній адміністрації. Громадська організація, створена під час Революції Гідності, нині діє в усіх районах області. Відтак, в будинку із левами зібрались її представники, щоб узгодити дії під час виборів. Борці з корупцією кажуть, вже мають чимало напрацювань. До них надходять звернення громадян про факти корупції в медицині та освіті. Активісти складають протоколи, такі справи вже розглядаються в судах. Тепер члени антикорупційної комісії готуються бути спостерігачами на виборчих дільницях. Постараємося бути присутніми на всіх дільничних комісіях, брати участь для попередження негативних проявів. В першу чергу нас цікавить підкуп, каруселі, ну і інші порушення чинного законодавства. Будуть спостерігачі і будуть, як каже, дивитися, щоб не було дійсно фальсифікацій,
щоб не було порушень на дільницях, і тому ми будемо залучати найбільш активних наших членів нашої команди. Кожен депутат Верховної Ради, який був представлений від чернівців, майже нічого корисного для виборців не зробив. Деякі нардепи за час роботи внесли всього-навсього по одному законопроекту. Таку гучну заяву зробив депутат обласної ради Назар Горук. Саме від вибору людей залежить, яким буде їхнє майбутнє, так вважає депутат обласної ради Назар Горук. На його думку, депутати-буковинці, котрі вже мали досвід роботи у парламенті, працювали неефективно. Саме тому життя краян не покращилось. Деякі кандидати повносили всього-навсього по одному законопроекту. По дві поправки, і їхня діяльність обійшлася близько 1,5 мільйона гривень. За їхню каденцію. Кандидат, який матиме змогу працювати у Верховній Раді, має на законодавчому рівні прийняти закон про люстрацію, який дасть можливість прийти до влади новим людям. Перш за все, зобов'язаний запропонувати законопроект, завдяки котрому ОСББ, дитячі садочки та школи зможуть переходити на альтернативні джерела опалення. І що важливо, зменшити залежність від російського газу. Також новообраний народний обраний зобов'язаний вирішити питання, пов'язані з Чернівецьким аеропортом, зокрема з величезною заборгованістю комунального підприємства перед його працівниками. На думку депутата обласної ради, більше уваги варто звернути на банківську сферу. Громадяни мають віддавати кредити по тому курсу, якому вони брали позику. А ще вважає він, що новий парламент має змінити життя українців на краще. Дуже добре було б, якщо б ми, всі чернівчани, які є віруючими людьми, в неділю зранку прийшли до своїх церков і просто помолилися Господу Богу, щоб Господь нарешті дав нам нормальних політиків, чесних, порядних політиків, політиків, які реально можуть приносити користь не тільки Україні, а й, зокрема, місту Чернівці. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Чернівецькі школярі продовжують допомагати українським захисникам. Цього разу вони організували акцію «Чистотіл». Традиційно учні Чернівецької гімназії номер 5 долучаються до різноманітних заходів, аби відправити найнеобхідніше атовцям. Понад 65 тисяч гривень, саме стільки коштів їм вже вдалося зібрати і за ці благодійні внески придбати тепловізор. А цього разу всі охочі від першокласника до 11-класника передаватимуть бійцям засоби гігієни. Ми всіляко намагаємося допомогти нашим героям. Ми писали їм листи, ми збирали ліки, ми зібрали гроші та купили їм тепловізор. А зараз ми їм допомагаємо, ми збираємо засоби гігієни, і ця акція називається «Чистотіл». Наші однокласники, вони віднеслися до цього з великим бажанням. Всі хотіли допомогти, адже це дуже потрібно нашим героям. Що приносили? Це засоби для гоління, пінки для гоління, станки, креми, крем для рук, гігієнічна помада, зубні щітки, пасти, одноразові шампуньки. Тобто те, що є найзручніше у використанні і те, що може допомогти нашим військовослужбовцям тримати своє тіло, а відповідно і дух у бойовому стані. Якщо ми по крупиночці будемо збирати своїм добрим серцем, своїми добрими намірами, речі, гроші, засоби гігієни, ліки для солдатів. Повірте, що разом ми сила і разом ми переможемо. Чемпіонат України з боксу проходить у Чернівцях. Позмагатися за першість столицю Буковини приїхали більше сотні спортсменів з різних областей України. Ці юні 12 та 13 річні учасники чемпіонату України з боксу – майбутні олімпійські чемпіони. Так вважає голова обласної федерації боксу Віталій Біляєв. З малих років от зараз характер, дух бійця от на цьому ринку він зараз піднімається. Тому я дуже рад, що такі хлопчики приїжджають іменно в Буковину, в Чернівці, показують клас боксу. А ви це бачите, що тут є про на що подивитися. Урочисте відкриття змагань завітало чимало поважних гостей, зокрема найсильніша людина України 2009 року Костянтин Ільїн, учасник Олімпійських ігор Іван Гешко та майстер спорту Наталія Якимчук. Дуже багато учасників є, і само собою, що будемо болівати за своїх. Черговий крок до того, щоб здійснити свої мрії і завоювати великі місця на чемпіонатах світу і Олімпійських іграх. Мало батьків бажання давати дітей спорт, немало тільки бажання самої дитини розвиватися, але з боку держави увага і до змагань. Увага до умов проведення самих занять, підтримка дітей, які не мають можливості самостійно фінансувати разом з своїми батьками всі витрати, необхідні для проведення і самих занять, і участі в змаганнях. Державна підтримка за рахунок коштів місцевого самоврядування – це дуже важливо. Незважаючи на складну ситуацію в країні, на змагання завітали юні спортсмени з усіх куточків України. Ну, з Донецьком подружились, з Луганськом, ну так, багато з ким. В
принципі, зі всіма областями. Дуже прекрасні люди всі, так як ви сказали, дружелюбні, це насправді. Те, що говорять, що люди здесь, здесь бендери і все таке інше. Чемпіонат, в котрому взяли участь юнаки 2001 та 2002 років народження, триватиме з 23 по 26 жовтня. Надалі найкращі учасники зможуть випробувати свої сили на чемпіонаті Європи. Юні спортсмени запевняють, що готові до боротьби і перемоги. Я б дуже сильно хотів би поїхати на чемпіонат Європи. І якщо б я там виграв, я б пробіг флагом України, сказав би слава Україні, героям слава, щоб показати любов до своєї батьківщини. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АЗ на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.